Жінка, яка підіймає в небо дулету журавля, що нагадує тризуб, саме так виглядатиме пам'ятник незалежності України у Тернополі. Автори переконані, що і жінка, як символ України, і стилізований тризуб журавель у цій скульптурі не випадкові. Стоятиме пам'ятник незалежності України у Тернополі на театральному майдані напроти академічного драмтеатру. Встановлений там державний прапор залишать, і він буде доповнювати скульптурну композицію. Вже замовлені всі матеріали. Скульптура відливається у Львові, вона буде з бронзи, це буде литво, красиво, цільно. Матеріали зараз вже на підвозі, це на постамент ще буде частина класична валюти, потім піде сама колона-ствол. З легкого матеріалу це буде такий індійський граніт. Першу частину п'єдесталу ми виконали, продовжуємо далі другу частину п'єдесталу. Десь при кінці місяця будемо вже починати монтаж, встановлення колони. Так йдемо все, ми в даний момент згідно графіка. Пам'ятник незалежності України у Тернополі обійдеться у 630 тисяч гривень. Наразі зібрали лише 230 тисяч. На будівництво пам'ятника не будуть витрачатися бюджетні кошти. Ми впевнені, що ці кошти вдасться зібрати. Навіть якщо нам дещо прийдеться відтермінувати розрахунки з будівельною компанією, ми зможемо про це домовитися, але все ж таки я впевнений, що нам вдасться зібрати всю необхідну суму. На жаль, активність людей є недостатньо високою, тому я, користуючись нагодою, хочу попросити тернополян більш активніше долучитися до збору коштів на пам'ятник незалежності. Тим більше я знаю, що більшість тернополян позитивно відноситься до того, що такий пам'ятник повинен бути саме в Тернополі. Урочисто відкрити пам'ятник незалежності України в Тернополі мають намір до Дня державного прапора – 23 серпня цього року.